Молода жінка волає на руках у патрульних поліцейських. Щойно на її очах вантажівка задавила її сина першокласника. Трагедія сталася за кілька метрів від їхнього будинку. Мати із шестирічним сином йшли ось цією стежкою. Хлопець відпустив руку та побіг уперед, аж раптом з будівництва виїхала вантажівка. Водій, не помітивши дитину, різко здав назад і переїхав хлопця. Усе відбулося посеред білого дня. Сусіди кажуть, чули відчайдушні крики, але допомогти вже було неможливо. Я услышала крики, здавав сюди. Потім як-то этот ребенок попав, он видно не видел и еще и переехал. Я медработник сама. Говорю, это бесполезно даже скорую вызывать. Сразу говорю милицию. Ну что, скорая приехала, посмотрела и уехала. Ну крика было, ой, что я не могу. Я ночь не спала и на лекарствах, и на все. Мати загиблого хлопчика в шоковому стані. Сусіди кажуть, вона двічі хотіла вибігти на проїжджу частину, аби кинутися під машину. Та її відтягли патрульні. Водія вантажівки негайно відправили до відділку, бо місцеві ледве не вчинили самосуд. Пояснив, що дитина вибігла зненацька, і він не встиг помітити, тому що там досить великогабаритний транспортний засіб, а дитина маленька. І він здавав назад, і нібито у сліпій зоні вибіг хлопчик. Водієм виявився 37-річний місцевий житель. Як він улаштувався працювати шофером, нині з'ясовує слідство. Бо вже відомо, що чоловік не мав права сідати за кермо. Раніше вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху та був позбавлений права керування. Зараз затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди чоловік не мав права керувати транспортним засобом. Місцеві ж у всьому звинувачують будівництво. Мовляв, відколи почали ремонт, у колишньому військовому магазині у дворі постійно їздять вантажівки. Вони розбили усі тротуари, зіпсували зелену зону, а тепер така жахлива трагедія. Тут діти постійно бігають, а вони не відгородили, це хазяїн стройки виноват. Це не проїжджа, ну і якщо б навіть вони відгородили, от бачите, дорога, ось так вони її зробили. И машина бы ехала, и мальчик бы не выскочил. Ой, даже не говорить. Все время они сейчас мусор вывозят оттуда, поэтому здесь все часто они это самое делают. Это единственное, нужно хозяину сказать, чтобы здесь все закрыли, но, а выхода никакого нет. Вывозить мусор надо, и все это безобразие, то, что уже стояло лет 20, просто вывезти надо, а там дороги больше никакой нет. За правилами дорожнього руху, якщо водій не бачить, що коїться позаду машини, мав попросити когось подивитися і перевірити. Якщо він здає заднім ходом, він повинен впевнитися в безпеці, а також, якщо видимість ограничена, він повинен залучити сторонніх осіб, щоб його рух був безпечним. Надзвичайні новини спробували дізнатися, чиє ж це будівництво. Втім, у поліції ці дані не розголошують. А на будівельному майданчику порожньо, немає навіть охоронців. Сам водій зараз у слідчому ізоляторі за смерть першокласника. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.